У Житомирському лабораторному центрі наразі є 18 наборів ПЛР-тестів китайського виробництва та 30 наборів виробництва Південної Кореї, а також 4 набори виробництва Німеччини. За кошти Міністерства охорони здоров'я закуплено 48 наборів ПЛР-тестів для діагностування коронавірусів в Житомирській області. З одного набору можна зробити 96 реакцій. В ці реакції також входять і позитивні контролі, а набори виробництва Південної Кореї один набір включає в себе 100 реакцій. Тобто це приблизно десь 96-100 один набір. Спеціалісти Житомирського обласного лабораторного центру працюють у Малинському районі та вивчають ситуацію для того, щоб попередити розповсюдження коронавірусу. Там досить багато контактних проблем в Малині, і навіть є, можливо, проблеми будуть із фабрикою, яка виготовляє кошти, гроші там. Так що цим займаємося, і ми тут же контролюємо на сьогоднішній день всю ситуацію в області по спалахах, по цьому. Слідкуємо за епідеміологічною ситуацією, яку є в Вінницькій області, в Київській. Вірусологи, які щодня працюють з COVID-19, потребують спеціального захисного одягу. Високого рівня захисту повинні бути респіратори, які коштують сьогодні по 300-400 гривень. І це сьогодні комбінезони, які коштують теж по 400 гривень. І оце одна із тих проблем, чим я займаюся майже зараз зранку до вечора. З дня на день можуть виникнути проблеми з фінансуванням Житомирського обласного лабораторного центру, який зараз єдиний в області проводить діагностику коронавірусу, розповідає Зіновій Парамонов. Виникло, поки в нас були залишки коштів зароблених, то це. А зараз ми вже пишемо листи на Мінздрав, тому що ми фінансуємося Міністерством охорони здоров'я, пишемо листи, що нам потрібні кошти на бензин, нам потрібні кошти і машину ремонтувати. Валентина Дорош, Микола Слюсар, телеканал СК1.